Всем привет! На обратной дороге из Бердичева мы решили заехать в село Червоное, посмотреть на дворец Терещенко. Но по приезду выяснилось, что дворец закрыт на карантин. И мы уже собирались развернуться и уехать, когда нам на глаза попалась группа людей. Оказывается, что дворец уже как 2 дня открыт для посещения экскурсионными группами. Решение было принято нами мгновенно, и мы присоединились к экскурсии. Группу сопровождал местный гид Тарас, который настолько интересно и с душой рассказывал историю дворца, что после экскурсии я подошел к нему и предложил озвучить это видео. Ведь лучше всего экскурсию может рассказать только автор. Так что приятного просмотра, а для тех, кто захочет приехать и лично все увидеть, я информацию об организаторах оставлю внизу под этим видео. Перша згадка про селище Червоне, 1624 рік. Його засновником був Ян Остафій Тишкевич. Але найцікавіше в цьому селищі розпочалося з 18-19 століття, коли ним володіли Грохольські, польська шляхта. В 40-х роках 19 століття сюди приїжджає Адольф Норберт Еразм Грохольський, який думає: так, мій батько цими землями володів, я цими землями володію. А чого б не побудувати собі тут щось прекрасне? І в 1851 році Адольф Грохольський зводить основну перлину Червоного – неоготичний палац. Архітектор, на жаль, невідомий, хоча я припускаю, що він був десь із Західної Європи. Адольф Грохольський був старий, а його дружина Ванда була набагато молодша за нього. Не дурний був чоловік. Він в 63-му році помирає, і це все достається їй. Дітей в них не було, тому Ванда продає маєток Федору Артемійовичу Терещенку, а сама виїжджає на захід. Терещенки, цукрозаводчики, меценати, великі підприємці, промисловці. Перше, що роблять, придбавши маєтку Червоному, розбудовують цукровий завод, будують спиртовий завод, будинки для робітників, лікарню, школу, церкву, тобто розбудовують в Червоному всю інфраструктуру. І це не просто так, адже на їхньому гербі є девіз «Стремлінням к общественним пользам». Це означало, що Терещенки якусь частину коштів віддавали на народ. До свого маєтку Терещенки добудовують задній Т-подібний корпус, велику терасу з балюстрадами, а також перехід до будинку для прислуги. До речі, будинок для прислуги також було трішки розширено. Цей маєток відвідали видатні постаті Петро Нестеров, автор «Мертвої петлі». Також цей маєток відвідав видатний художник Ілля Рєпін, картини якого були всередині цього маєтку. Також його відвідав Ігор Сікорський, винахідник першого гелікоптера. Також тут була перша жінка-льотчиця Любов Галанчикова. Хочу звернути увагу на фонтан. Фонтан 4 левів. Справа в тому, що точно такий же фонтан стоїть у Франції, в місті Раон-ель-Етап. Зверху на цьому фонтані розташовується древньоримська богиня Церера. Як ми бачимо, в Червоному ні левів, ні древньоримської богині Церери, ні гарних кованих елементів наверху фонтану немає. В радянський період, коли в маєтку було училище, цей фонтан реконструювали. А це знаменитий фонтан Три Грації, оригінал якого є в Луврі.
Луврські три грації були зроблені у 16 столітті Жерменом Пілоном. Терещенки замовляють у червоне копію цих трьох грацій і встановлюють три грації біля свого маєтку. На початку 1950-х років радянська влада у червоному переносить фонтан Три Грації від маєтку до будинку культури. До речі, будинок культури, хоча це також старовинна будівля, у 80-х роках було обкладено плиткою. Після Федора Артемійовича Терещенка цей маєток переходить у власність його сину Федору Федоровичу Терещенку, який отримав освіту в Київській політехніці на факультеті механіки. І знаннями механіки молодий Федір приїхав в Червоне і в 1909 році засновує тут, у Червоному, один із перших в тодішній Російській імперії авіабудівний завод, на якому збирались літаки моделей Терещенко-1, Терещенко-2, Терещенко-3 і так до 7-ї моделі. Федір Терещенко віддався трьом своїм пристрастям. Про першу ми вже згадали – авіація. Друга пристрасть Федора – музика. На цій сцені виступав видатний оперний співак Федір Шаляпін. І третя пристрасть Федора – це кіно. Старожили розповідали, що Федір кріпив відеокамеру до літаків, а літак, облітаючи навколишні землі, все знімав на відео. І потім ці перші кінострічки були показані тут, в Червоному, в домашньому театрі Терещенків. До речі, театр було також добудовано Терещенками, при Грохольських його не було. Потім настала більшовицька революція, і Терещенки виїхали за кордон, у Францію. З 1920 року радянська влада в стінах цього маєтку облаштовує притулок для бездомних. В 28-му році, тобто через 8 років, бездомні спалили цю будівлю. Старожили розповідали, що смажилася качка на горищі, десь, видно, зголодніли бездомні. Так і маєток згорів. В період Другої світової війни німці облаштовують в стінах цього маєтка свою базу. Але вже після війни, в 46-му році, Цукротрест бере цей маєток на свій баланс і облаштовує в ньому фабрично-заводське училище. Центральний навчальний заклад, в якому готували спеціалістів для цукрової галузі. Училище біля маєтку добудовують будиночки. Не дивуйтесь, це не авіаційні ангари, це майстерні, де учні проходили практику. Дійсно, цей навчальний заклад був досить зразковим на всю тодішню радянську Україну, але він проіснував до 95-го року. Маєток передають на баланс цукрового завода. Цукровий завод ставить сюди сторожа, але, на жаль, це не допомагає маєтку від грабежів. Все, що тут було, розграбовується. І у 2000 році цукровий завод дарує цю будівлю православній церкві. Своїми силами монахині та прихожани відремонтували задню частину цієї будівлі. Особливо можна звернути увагу на кладку цегляну. Як робилося при Терещенках, який був шов, яка була гарна цегла, і як робиться в сучасності. Шкода, що формат відео не дозволяє більш детально розповісти всю незвичайну історію палацу. Але найкращий спосіб дізнатися все до кінця – це приїхати в Червоне і поринути в його незвичайну історію.